3 квітня на календарі в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. З району у місто нове життя театру. Не паліть сухостій, згарище замість пулів. Не дитяча проблема, аутизм – не вирок. За мир в Україні – спільна молитва. Допоможіть вилікувати – благодійний аукціон. Кабмін планує затвердити декларування прибутків для всіх українців у цьому році. Уряд має намір ухвалити законопроект про введення загального декларування доходів фізичними особами до кінця 2017-го. В уряді вважають, що це дозволить запровадити інструменти детінізації економіки та протидії розмиванню податкової бази. Також протягом поточного року вирішили продовжувати реорганізацію Державної фіскальної служби. Масове подорожчання майже повністю нівелювало зростання доходів українців. Номінальні доходи і витрати українців зросли на 15,5% до 3 трильйонів гривень. Такі дані Держстату. З них зарплата становить майже 42%, це 837 мільярдів гривень. Прибуток – 18%, доходи на власність – 4%. У 2016 році соціальної допомоги українці отримали на 719 мільярдів гривень, що становить 36% доходів. Більшість грошей українці витратили на товари та послуги – майже 2 трильйони гривень, що на 17,5% більше, ніж у минулому році. За житло заплатили 20 мільярдів гривень, що на 9,5% більше, ніж у 2015-му. На податки українцям довелося витратити майже 175 мільярдів гривень. У цілому заощадження у населення зменшилися до майже 18,5 мільярдів гривень. Виходячи з цього, наявний дохід збільшився на 14%, а з урахуванням підвищення цін – на 0,3%. Лідер фракції радикальної партії Олег Ляшко вимагає негайно скасувати рішення НКРЄ щодо встановлення абонплати за лічильники. І від цього рішення в першу чергу постраждають найбільш нужденні, тому що переважна більшість лічильників – це G5, G6, і люди додатково щомісяця будуть платити від 220 до 340 гривень, як у Закарпатті. Незалежно від того, використовує газ чи не використовує газ, має платити за лічильник. Радикальна партія вимагає завтра першим питанням розглянути, пане голово, звертаюсь до вас, викликати на звіт до парламенту відповідно до нового закону про НКРЄКП. Голова НКРЄКП має до 1 квітня прозвітувати. Завтра Вовка першим питанням зі звіт до парламенту, щоб пояснив, з чого рахують ті тарифи, де які складові, чому українці повинні платити за газ вітчизняний по ціні німецького хабу, чому українці повинні платити за вітчизняне вугілля по ціні Роттердам Плюс, коли це наше вугілля. Народний депутат переконаний, що встановлення абонплати за користування газовими мережами – це змова в інтересах олігархів. Сьогодні ми звернулись до окружного адмінсуду міста Києва з вимогою скасувати рішення НКРЄКП про встановлення абонплати за лічильники. Друге, ми вимагаємо негайно розпуску нинішнього складу НКРЄКП і відставки голови НКРЄКП. За словами Олега Ляшка, з вівторка РПЛ блокуватиме трибуну Верховної Ради до виконання їхніх вимог. Закарпатський ОДА виступили категорично проти надвисоких тарифів на транспортування та розподіл газу, які НКРЄ встановила для Закарпаття. У таблиці тарифів із транспортування газу, які для кожної області встановлені окремо, Закарпаття виявилося на першому місці. Тут щомісячна абонплата для споживачів – аж 204 гривні. Такої високої ціни немає в жодному іншому регіоні України. Одне з головних обґрунтувань надвисокого тарифу – те, що в області постійно зменшується транспортування газу, у результаті чого «Закарпатгаз» недоотримує доходи. Відбувається це за рахунок того, що Закарпаття перше в Україні відмовилося від централізованого опалення. У багатьох населених пунктах газопроводи прокладалися коштом самих місцевих мешканців. Закарпаття – найзахідніший регіон України. Якщо край отримує реверсний газ зі Словаччини та Угорщини, плата за його транспортування для нашої області має бути найменшою. Закарпатські ОДА направили звернення до прем'єр-міністра України та керівництва НКРЄ з проханням переглянути тарифи і встановити нові, економічно обґрунтовані. Торік на Закарпатті видали 77 тисяч угорських віз. Згідно з доповіддю Євросоюзу про діяльність дипломатичних установ у нашій країні, в тому числі на Закарпатті, торік громадянам України загалом видали 118 тисяч віз. З них майже 41 тисяча в Києві, майже 30 тисяч в Берегові та 48 тисяч в Ужгороді. У порівнянні з іншими консульськими закладами угорські виявилися найгуманнішими, адже кількість відмов становить лише трохи більше 2%.
Приміром, консульські установи Чехії та Польщі повернули документи на отримання шенгенських віз більш ніж 7% громадян. На Закарпатті затримали двох нелегалів, які намагалися незаконно пробратися через кордон з Угорщиною. Близько опівночі прикордонний наряд за допомогою приладу нічного бачення помітив двох невідомих осіб, які швидко рухались в бік кордону. На відстані 50 метрів від держрубежу прикордонники зупинили іноземців, які, подолавши загороджувальний паркан, спробували незаконно перетнути українсько-угорський кордон. Затримані повідомили, що один з них є громадянином Ірану, а інший – громадянином Ємену. Наразі проводять заходи із встановлення кола осіб, причетних до організації незаконної подорожі нелегалів. Обласна комісія оголошує конкурсний відбір інвестиційних проєктів, що можуть реалізувати за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2018 році. Бюджетні кошти спрямовуються на фінансування інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, які відповідають пріоритетам, визначеним у Державній стратегії регіонального розвитку. Впроваджуються як проєкти співробітництва територіальних громад, підтримуються добровільно об'єднані територіальні громади, розвиток спортивної інфраструктури, впровадження енергоефективних заходів державних та комунальних закладів. Для участі у відборі заявники повинні подати на розгляд регіональній комісії інвестиційні програми за відповідною формою. Реєстрація інвестиційних програм до 24 квітня 2017 року щоденно, крім суботи, неділі та святкових днів, з 8 до 17 години. Документи можна подавати на адресу Площа Народна, 4, місто Ужгород, кабінет 405-407. 155 тисяч гривень за зрубаний 2 роки тому ліс. Хуська місцева прокуратура подала черговий позов у господарський суд Закарпатської області, в якому вимагає відшкодування збитків, спричинених самовільною рубкою лісу. З деталями – Вікторія Василинець. Самовільна рубка дерев загрожує штрафом і навіть ув'язненням, однак рубали поза законом і, на жаль, продовжують. Одних до незаконних дій спонукає власне збагачення, інших – безвихідь. Нещодавно Хуською місцевою прокуратурою подано в черговий позов господарський суд Закарпатської області, в якому орган вимагає відшкодування шкоди державі в розмірі понад 155 тисяч гривень. Хуською місцевою прокуратурою заявлена позовна заява в інтересах Березівської сільської ради до державного підприємства «Хуське лісове дослідне господарство» про стягнення з даного підприємства суми розміру збитків у сумі 155 тисяч гривень. Дана шкода виникла внаслідок незаконної порубки деревини на території Березівського лісництва. Ця історія бере початок ще у 2015 році, адже, як вдалося з'ясувати, факт мав місце в Березівському лісництві ще тоді. Виявили незаконну рубку лише рік тому. Протягом 2016 року було зареєстровано кримінальне провадження. По даному кримінальному провадженню встановлена особа, яка є, згідно вироку Хуського районного суду, засуджена. Рішення набрало законної сили, що подальшого слугувало підставою для внесення заявлення позовної заяви про стягнення з них збитків, завданих злочином. Власне, актом перевірки, проведеної залученням спеціалістів відділу охорони, захисту лісу та внутрішнього аудиту Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, підтверджено факт виявлення на території Березівського лісництва самовільної безлісорубного квитка вирубки деревини, що спричинило шкоду державі. Наразі ж позовну заяву по факту господарський суд уже розглядає. У нас є лист з прокуратури, що чи було в запит, чи відшкодувалася збитка на Березьку сільську раду. Ми відповіли на запит, що нема ніяких надходжень, не було. Хуська місцева прокуратура офіційно повідомила листом Березівську сільраду, що збирається подавати і до суду, цим самим захищати інтереси держави у її особі. Щодо подібних інцидентів, загалом то виконуючий обов'язки голови села каже наступне. Сільський голова чи там депутати сільської ради, вони можуть спати в хащі там, дивитися. У них є своя робота, у нас є своя робота. У Березівське лісництво ми також навідали, щоправда, нікого там не застали. У місцевих дізналися, що на території села в одному з урочищ проводиться вирубка дерев, тож відправились туди на пошуки. Більше 2 кілометрів пішки лісовою дорогою, де перепон не бракувало. І от нарешті техніка, лісоруби і лісничий. Останній таки підтвердив, що тут дійсно кілька років тому незаконно рубали ліс. Так, рубка була здійснена, було судове рішення. Вирок був рік условного майстра лісу. Це. А на рахунок того, що все-таки позовну заяву вже подала прокуратура в особі Березівської сільської ради в господарський суд? Нам нічого не було. Наразі всі роботи, які проводяться законні, є відповідні документи та дозволи.
Закарпатські прикордонники знайшли у вантажівці контрабандні цигарки на 115 тисяч гривень. Контрабанду виявили співробітники Держприкордонслужби спільно з працівниками митниці на кордоні з Румунією. В результаті перевірки серед вантажу необроблених дощок, які перевозили автомобілем, знайшли 12 ящиків цигарок з українською маркою акцизного збору. Зараз 6 тисяч пачок незаконного тютюну вартістю майже 115 тисяч гривень вилучили. З'ясовують усі обставини правопорушення. У Мукачеві розшукують дитину. За словами матері, 5-річного хлопчика вкрав батько. Майже місяць син пані Наталії не живе з нею. Батько забрав її з садка о 12-й годині, вирвав його від нашого дідуся і повіз в неізвісному направленні. Останній раз я бачилася з дитиною в лікарні, він привіз її до мене, він мені наніс тілесні ушкодження, тому я лежала в лікарні. Прийшов з дитиною, на дитині був синець на правій щуці. Спочатку він казав, що то не він зробив, але вдалося мені від дитини вияснити, що це зробив батько, він його ударив. Я хотіла дитину забрати, але він його вирвав і поніс так само в неізвісному направленні. Вже тиждень він не відповідає на дзвінки, на телефон, на смски, всі номера дитини, його і з ким може зв'язатися, недоступні. Ми підготували позовну заяву про розірвання шлюбу і про визначення місця проживання дитини. Однак, як виявилося, цього було недостатньо. Також ми подали позов про відібрання дитини, оскільки згідно з сімейним кодексом особа, яка без погодження з іншим із батьків позбавила дитину попереднього місця проживання, має право звернутися до суду з позовом про відібрання дитини. Разом з допомогою працівників органу опіки піклування все ж таки ми отримали вже через декілька тижнів рішення суду про відібрання дитини. Допущено негайне виконання даного рішення суду. Ми подали виконавчий лист до виконавчої служби, відкрито виконавче провадження. Також паралельно зверталися до органів поліції з заявою про розшук малолітньої дитини. Однак, в зв'язку з тим, що цей чоловік все ж таки залишається батьком і надалі дитини, в принципі, без рішення суду ніхто з поліції, в принципі, ніяких дій не вчиняв. На даний час нам відомо вже, що у місті його немає, з дитиною він виїхав. Більше ніж тиждень вже немає жодного зв'язку, ні телефонного, ні, скажімо, візуального. Я прошу всіх допомогти мені знайти мою дитину. На останньому пленарному засіданні сесії Хуцької районної ради йшлося про передачу в оперативне управління майна спільної комунальної власності територіальних громад селища та сіл Хуцьчини. Відтак і про те, що районний будинок культури з району передадуть на баланс міста. Таким чином депутати зробили черговий крок на зустріч переїзду Закарпатського обласного театру драми та комедії з Мукачева до Хуста. Нагадаємо, Закарпатський обласний театр драми та комедії з Мукачева переїздить до Хуста і працюватиме у теперішньому приміщенні Хуцького районного будинку культури. Його відремонтують коштами Хуцької міської ради, а фінансування театру і далі буде здійснюватися із обласного бюджету. Таке рішення прийняв очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак досі РБК знаходився на балансі району, тож відремонтувати його за рахунок міського бюджету не було можливості. Наразі ситуацію майже виправлено, зроблений перший крок у цьому процесі. Районна рада було надіслано звернення міського голови із проханням вирішити якесь питання власності або користування у зв'язку з тим, щоб використати кошти на ремонт облаштування даного будинку культури. Тому цей пункт попав це рішення. Зокрема, на районній сесії депутати розглянули питання передачі в оперативне управління із правом балансоутримувача Хуцькій міській раді першого корпусу та другого комплексу будівель Хуцького районного будинку культури. Право оперативного управління, що це є? Це право юридичної особи, суб'єкта господарювання, володіти, користуватися і розпоряджатися майном. Але при цьому хочу вам пояснити, щоб ви не думали, що ми повністю віддаємо від себе цю власність. Власність залишається за Хуцькою районною радою.
режим оперативного управління також визначається тільки власником. До слова, в проєкті рішення прописано і те, що в оперативне управління передається РБК без права передачі в оренду. У результаті шубранці підтримали це питання і будинок культури передали з балансу району. Наступний крок вже за містом. На засіданні сесії міської ради депутати повинні прийняти будинок культури на свій баланс. Рішенням сесії міської ради колись Закарпатський обласний театр у Мукачеві став комунальним підприємством. В обласному управлінні культури журналістам в студії розповіли, що про таке рішення дізнались із ЗМІ. І угоду було розірвано в односторонньому порядку мукачевською міською владою. Ми це знали з засобів масової інформації, до речі, про це рішення. Ніхто ні з ким не погоджував. Ми не знали зовсім про це. Для нас була це несподіванка. У нас надійшло у рішення, як було сказано, у місячний термін ви маєте звільнити приміщення театру. Можете собі уявити. 16 березня на черговій сесії Мукачевської міської ради затвердили штатний розпис Мукачевського драматичного театру. А Закарпатський обласний театр драми та комедії продовжить свою діяльність у місті Хуст. Ми не маємо права ліквідувати театр, напевне. І тому виникли були різні пропозиції і по переходу театру у місто Ужгород. Ось, ну і вважаючи за такий історичний і культурний центр, як Хуст, пропозиція виникла така, що можливо, бо він переїхав у Хуст і там його цей адаптувати, створити для нього умови, щоб він там працював. І керівники і міста Хуста, і району до цього віднеслися з великим ентузіазмом. І я сподіваюся, що так воно і станеться, що театр продовжуватиме функціонувати у місті. Варто зауважити, що звання та юридичну назву Закарпатського театру драми та комедії можна було б зберегти в Мукачеві, якби міська влада звернулася з відповідною пропозицією. Однак про те, що продовжити 70-річну історію цього театру в Мукачеві та в будівлі, яка й так належала громаді міста, саме з боку міських чиновників навіть не йшлося, кажуть в управлінні культури ОДА. Статус у нього обласного театру був, історія така, він буде міський. Ну, я вам скажу так, що до нас із пропозицією про те, щоб театр залишити і якби передати якось рішенням засновник обласна рада, ніхто з міської ради не звертався. Хоча б назву його юридичну, да? Можливо, забрати слово обласне, але статус залишити. Що це Закарпатський театр драми і комедії, у місті Мукачево, наприклад, додати і таке інше. До слова, серед обласних театр у Мукачеві мав чи не найбільше фінансування – близько 5 мільйонів. Наразі все фінансування театру ляже на плечі мукачевських платників податків. На його утримання потрібно від 6 до 8 мільйонів гривень, які платитимуть самі мукачевці. Обласний театр вже невдовзі буде в Хусті. Перші кроки до цього вже зробили депутати Хуської районної ради. Понеділок в обласному центрі розпочався із заторів. Причина цього – перекриття кількох вулиць. Де саме ужгородським водіям не проїхати та чому, розкаже Мар'яна Мартин. Увага, ведуться ремонтні роботи. В Ужгороді завершують ремонтувати вулицю Підгірну, ремонт якої розпочали ще у минулому році, в кінці серпня. Наразі обмежено рух вулицею Корятовича, самою Підгірною, Барчині та інших. Міські раді обіцяють 5 або 6 квітня завершити ремонтні роботи. Продовжили капітальний ремонт Підгірної ще з 1 квітня, тож наразі повністю обмежений автомобільний рух від перехрестя з вулиці Тихої та площі Жупанацької до перехрестя з вулицею Вакарова. Змінено рух автобусів маршрутів номер 7, 7, 9, 9, 17. Вони проїжджають через вулицю Другетів, Сільвая, Стрільничну. Вже завтра ввечері обіцяють відновити рух на перехресті площі Курятовича. Тим часом тут спостерігається транспортний колапс. Вже, якщо чесно говорити, то воно дуже надоїло, бо тому що обіцяли прошлої осені, що буде все готово. Зараз то вже переробляють і, звісно, що воно і ранком добиратися на роботу, і з роботи отак от. Наразі під Гірною рухається техніка, дорожники заливають асфальт. Завершити ремонт планують вже 5-6 квітня, однак згадуючи досвід минулого року, коли під Гірну ремонтували продовж кількох місяців, в обіцянки дорожників містяни не вірять, тож уже запасаються терпінням. Медленно роблять. Так, можна рибитися. Куди об'їжджаєте зараз? Коли куди їхати, але діло в тому, що не об'їдеш, якщо мені треба в аеропорт. Готові, нехай вже будуть кращі дороги, вже краще потерпіти трошки. Жителі кажуть, чекати готові, вірять у краще і тим часом діляться з дорожниками своїми порадами якісної роботи.
Якість тепер у нас, розумієте, лише тільки на словах. А щоб її робити по правді, то треба вкласти не лише, кажуть, ті гроші, котрих, звісно, як обично, не вистачає, бо вони десь розчиняються. А треба ще вкласти і душу, і бажання. Через пожежу в Карпатах зупинились поїзди. У неділю 2 квітня близько 18-ї години зупинився рух на залізничній колії у Львівській області. Поблизу колії неподалік станції Сколе горіла суха трава. Вогонь охопив понад 250 квадратних метрів. Про це повідомила прес-служба головного управління ДСНС у Львівській області. Пожежа була за межами колії, проте високої температури не витримала стара електрична опора. Стовп разом із високовольтними кабелями, з яких отримували струм, потяги впав на землю. Через це довелося зупинити рух потягів в обидвох напрямках. Щороку навесні починається справжній пекельний бум. Горить суха трава на господарських угіддях, уздовж транспортних магістралей та залізничних колій, навіть на узбіччях вулиць. Яку шкоду може принести спалювання сухостою, дивіться у сюжеті. До 10 метрів на секунду. З такою швидкістю у вітряну погоду може розповсюджуватися вогонь на полях. Полум'я на своєму шляху нищить усе живе. Мисливці кажуть, вижити молодняку звірів та птахів майже неможливо. Більшість людей думає, що якщо підпалює сухостой, значить скоріше виросте молода трава, але це неправильно. Вони не розуміють, що згорає верхній шар ґрунту. У нас багато є фазанів, зайців. Заяць сірий, заяць русак. Значить, так би мовити, що шлюбний період у зайця цього вже починається з лютого. З лютого практично по вересень місяць. І вже на даний момент є молоденькі зайчатка, які прямо згоряють у цьому сухостої. Найчастіше масштабні пожежі виникають через навмисне спалювання сухої трави. Рідше – через необережне поводження з вогнем під час пікніків. Від вогню страждає як фауна, так і флора. Екологи кажуть, регулярні підпали можуть порушити природну рівновагу. Не доводиться говорити і про шкоду, яку може нанести пожежа лісу. Під час пожежі знищуються всі мікроорганізми, які є в ґрунті, дрібні гризуни. А вони, як відомо, дають користь для лісу. І по-друге, і це найголовне небезпека – пожежі. Суха трава біля лісу, суха трава підходить до лісу і може згорітися ліс. Хоч щороку людей закликають не палити суху траву, цим правилом продовжують нехтувати. Як наслідок, кожної весни на полях з'являються великі згарища. Що стосується Ужгородського лісгоспу, ми фіксуємо за тиждень по 4-5 випадків спалювання сухої трави. Але наша лісова охорона вчасно на це реагує, і ми власними силами ліквідовуємо пожежу на підступах до лісу. Вогонь може бути небезпечним і для людей. Є випадки, коли полум'я доходило до житлових будинків. Також не варто забувати, що під час спалювання у повітря виділяються шкідливі сполуки. Любий підпал, який наносить урон нашій природі, значить, накладається на громадян штрафом від 10 до 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Треба подумати про збільшення цього штрафу. Хоч за підпали і передбачені штрафи, боротись з порушниками важко. Як то кажуть, не спіймали, не злодій. Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та людям може спричинити спалювання сухостою. На річках розпочався нерест риби. Згідно з розпорядженням голови Закарпатської ОДА, на Закарпатті проводиться місячник охорони нересту риби та відтворення інших видів біоресурсів. Нерест риб відбувається в різний час, тому що у кожного виду риб існує свій нерестовий сезон, коли температура води найбільше сприяє їх розмноженню. З врахуванням гідрометеорологічних умов клімату Закарпатського регіону визначили строк заборони на лов риби та інших водних біоресурсів з 25 березня по 15 травня 2017 року. У цей період забороняється будь-яке рибальство у всіх водоймах області, окрім спеціально визначених місць. Уже цієї п'ятниці в Мукачі відбудеться благодійний аукціон. Волонтери разом з небайдужими намагаються якомога швидше зібрати необхідну суму на лікування за кордоном 5-річній Веруніці. Дівчинка потребує термінової операції, адже інтенсивна хіміотерапія не дала бажаного результату. Злоякісна пухлина нейробластома прогресувала. Зараз волонтерам залишилося ще зібрати 10 тисяч євро на операцію. Де проходитиме благодійний аукціон та які лоти на ньому будуть представлені – у сюжеті Анни Товт.
Триває підготовка до благодійного аукціону, кошти з якого підуть на операцію 5-річній Вероніці із села Карецьки. У дитини нейробластома – злоякісна пухлина заочеревинного простору. Лоти будуть від 20 гривень до 10 тисяч гривень, так що я думаю, що кожен зможе знайти для себе щось цікаве. Більше десятка полотен – натюрморт народного художника України Івана Бровді, пекучки Лариси Бровді, маки Тетяни Дешко, сакура Тетяни Мучички, калина в кошику Тетяни Рибар та багато інших робіт відомих художників. Біля 20 робіт нам вже передали на сьогоднішній день. І це високохудожні роботи, тому що це все авторські роботи, це все виготовлено. Навіть деякі роботи в нас ще не досохли, тому що малювали їх от тепер спеціально для нашого благодійного аукціону. Подарункові сертифікати на фотосесію. Серед лотів є також і вироби ручної роботи, ляльки-мутанки, вітражні роботи, дизайнерська сукня від Юлії Ткач, вишивана сорочка, а також набір прикрас. У мене в руках така вишиванка ручної роботи. Це моя лічна робота, яку я вложила всю душу. Лена Аліфєренко нам предоставила вот такой набор прекрасної біжутерії, і ми хочемо виставити все одним лотом. І сережки, кольцо, і набор. Очень гармонічно сочетається. Знайдуть для себе корисну річ і прихильники художнього слова. На аукціоні будуть представлені збірки Мирослава Доченця, Тетяни Рибар, а також багато інших книжок видатних письменників. Величезна подяка нашим письменникам, нашим художникам, які долучилися, передали свої роботи Мирослав Доченець, Віктор Дворниченко, Тетяна Рибер, Валентина Пушнир. Дуже-дуже багато книжок. Звичайно, дякую за підписи, які поставили нам на своїх роботах автори. Аукціон відбудеться 7 квітня о 16 годині у сесійній залі Мукачівської міської ради. Кожен проданий лот – це шанс врятувати життя маленькій Вероніці. Багато дорогоцінного часу на лікування за кордоном через брак коштів уже втрачено. Час втрачений лише за браком коштів. Тому якщо б були кошти, можливо, це б було проведено набагато швидше. Лікарі тут намагаються зробити все, що вони можуть зробити тут. Але у нас на Україні, на жаль, це не тільки обласна лікарня, це київська лікарня, куди вони зверталися. Вони відмовились просто від проведення операції, тому що операція, такого рівня операція, це занадто складні. Раніше волонтери із Ужгорода відвезли Дебрецен, провели діагностику дитину, і врачі прийшли к виводу, що нужно необхідно терміново оперувати дівчинку. Ми потеряли більше, ніж півгода, оскільки Україна відмовилася оперувати дитину, і проводили наші онкологи проводили і лучову терапію, і хіміотерапію по максимуму, що можна було, чим можна було спасти дитину. Поэтому мы надеемся, что на аукционе мы соберем нужную сумму и ребенка прооперируют в ближайшее время. На операцію та лікування за кордоном потрібно зібрати ще щонайменше 10 тисяч євро. Тож не зволікайте, адже дорога кожна хвилина. Допоможіть врятувати життя дівчинки. Чим швидше Вероніці зроблять операцію, тим більше шансів, що вона житиме. Аутизм не вирок, а всього лише діагноз, своєчасне визначення якого в більшості випадків допомагає чим швидше розпочати процеси реабілітації та адаптації. У Мукачеві пройшла акція «День поширення інформації про аутизм», де всім охочим розповіли, як працюють з дітками і що вони такі ж, як і інші діти. І основною метою нашої зустрічі є поширення інформації про проблеми аутизму. Всесвітній день розповсюдження інформації про проблему аутизму, встановлений резолюцією ООН, і відзначається щорічно 2 квітня. Зазвичай цього дня по всьому світу відбуваються акції на підтримку дітей і дорослих з аутизмом. Мукачево також не стало винятком. Цель нашого, що ми встали на ноги, ми прийшли показати, що ми не боїмося. Не боїмося, не стидимося наших дітей, і ми є. І ми, як львівці, будемо боротися за права наших дітей, ми будемо стучатися во всі двері, щоб у нас був свій центр. Ми пам'ятаємо про те, що наше материнство – це марафон, і ми повинні підготовити наших дітей до самостійної життя. На дітей чекали розваги, а зокрема цікаві ігри та пускання мильних бульбашок.
Крім цього, розважали дітей і актори. Діти – це наше майбутнє, а здоров'я дітей – це здоров'я та сила нашої нації, нашої країни. І ми ні в якому разі не можемо викреслювати жодну дитину, і тим паче дітей, які мають якісь особливості. Мама дитини-аутиста розповіла, чому так важливо інформувати громадськість про цю проблему. Основною метою нашої акції є поширення інформації про аутизм, про проблеми аутизму, про формування толерантності до дітей, які мають таку проблему, які проживають в нашому місті і взагалі по цілій області. Зазвичай цього дня блакитним кольором підсвічують відомі місця і пам'ятки. Ейфелеву вежу в Парижі, статую Христа у Ріо-де-Жанейро, Ніагарський водоспад та інші. У Мукачеві випустили в небо блакитні кульки. Дуже-дуже і переживаю. Це дуже потрібна річ. І вони такі добрі, всі ці діти. І дійсно до них треба прислуховуватись, треба мати терпіння, любов. Реформати, католики, православні – представники усіх конфесій взяли участь у спільній молитві. В обласному центрі жителі міста вийшли на площу Театральну, спільно помолилися за Україну та за мир. Як це відбувалось – дивіться далі. За мир в Україні. У жориці усіх конфесій цими вихідними молилися спільно. Розпочали молитву о 15:00 на площі Театральній. Один за одним представники духовенства зверталися до Бога з проханням миру. Споглянь милосердно і на наш український народ, і на нашу державу, на наших воїнів. Анип хез, везетуї хез, ад мег міндазокат, окік беннетіснек. Амен. Ми, Господи, молимо Тебе, щоб Ти дарував мир. Священнослужителі Київської православної єпархії зачитали звернення Філарета до українського уряду. Листа, кажуть, вже відправили у Київ. Для нас це не просто якась інформація. Ми проживаємо її так, ніби бачимо усе своїми очима. Тому що ми єдиний народ від заходу до сходу, від півночі до півдня, вільний народ вільної держави. Помолитися за Україну прийшло чимало ужгородців. Військові, чиновники, молилися і просто перехожі. Жителі кажуть, незалежно від релігійних переконань, сьогодні хочуть усі одного. Щоб вже нарешті закінчилася війна і був мир. Миру, миру, і буде він, бо сила Божа, якщо більше буде звати до них. Промовили спільну молитву, вірять, Бог таки зглянеться над Україною. Далі містяни виконали многоє лід за державу та воїнів, а завершили захід священнослужителі, нагородивши солдатів Закарпаття орденами за мужність. Вітаємо Аксіос! Молоді липи, яблуні, сакури та клени. У рамках проєкту «Озеленення міста» у Мукачеві почали висаджувати дерева. Старі ж повикорчовували. Як ставляться до таких змін люди – у сюжеті моєї колеги Олександри Балох. Окрім Духновича, під проєкт «Озеленення міста» потрапили й інші вулиці Мукачева. До прикладу, зараз висаджують нові дерева на Немировича Данченка. Відтак перейдуть до генерала Петрова, Ярослава Мудрого та Івана Франка. Загалом в управлінні міського господарства, кажуть, уже висадили більше 700 дерев та 350 декоративних кущів. Озеленення проводиться на вулицях, де раніше були, росли старі дерева, шляхом заміни на нові саджанці. На вулиці Немировича Данченка, зокрема, вже висадили 27 лип. На інших загалом ростимуть молоді яблуні, сливи, сакури та клени кулясті. Згадала Наталія Запотічна й вулицю Духновича. З неї і розпочали місячник з благоустрою та санітарної частки міста. Це були вікові вже дерева, яким було набагато більше, ніж 70 років. Заважали дахам будинків, була небезпека падіння їх на проїжджу частину. Вони загрожували майну. І пішоходам. Мукачівці реагують на такі зміни переважно позитивно. На даний момент це дуже красивий буде город, тому що старі дерева і так треба було обрізати. Молодце. Треба, аби було красно. Добре, добре. То старі вже некрасиві були. Я вважаю, що нові дерева – це класно, оскільки нашому місту потрібен частий кисень. Нагадаємо, загалом проєкту «Озеленення Мукачева» платникам податків обійдеться у 4,5 мільйони гривень. Це все на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите.
Сезон тиші, полювання заборонено. Місто без води. Наслідки спалювання сухостою. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить та всього найкращого.